Вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Дякую, що обираєте ЕТР. Катя Вишневська разом із вами задля обговорення найважливішого. І до нашої розмови цього вечора долучилися Олег Дунда, народний депутат, фракція «Слуга народу», та Андрій Юсов, співкоординатор руху опору капітуляції. Добрий вечір, панове. Доброго вечора. Так, розпочнемо з найголовнішої теми сьогодення. Відбулася зустріч нормандської четвірки. До чого врешті домовилися Зеленський, Макрон, Меркель та Путін. Дивимося. Сторони підтримують домовленість у рамках тристоронньої контактної групи щодо 3 додаткових ділянок розведення з метою розведення сил і засобів до кінця березня 2020 року. Сторони заохочують тристоронню контактну групу сприяти звільненню та обміну утримуваних осіб, пов'язаних з конфліктом, до кінця року на основі принципу «всіх на всіх», починаючи з усіх встановлених на всіх встановлених. Сторони вважають за необхідне інкорпорувати формулу Штайнмаєра в українське законодавство згідно з версією, узгодженою нормандською четвіркою та тристоронньою контактною групою. Сторони погодились провести ще одну зустріч у цьому форматі впродовж 4 місяців стосовно політичних та безпекових умов, серед іншого для організації місцевих виборів. Ось такі результати. Отже, панове, які ваші є враження від нормандської зустрічі? Олеже, розпочнемо з вас. Дивіться, по-перше, я хотів би порадіти разом зі всіма, що у нас результати нормандської зустрічі доволі успішні. Я розумію, що всі хотіли би одразу отримати і Донбас, і Крим назад до себе і повернутися до мирної України, але ж це залежить не тільки від нас, але ще у нас є, скажімо так, суперники на півночі, які мають свої бачення цього процесу, і, на жаль, без супротиву їх ми не можемо цього зробити. Але ми за останні півроку, якщо подивимося, ми зробили дуже великі успіхи, навіть більше, ніж за 4 роки до цього. Ми звільнили багато полонених, по-перше, з Росії. І якщо буде виконане рішення цієї нормандської зустрічі, до 1 січня ми звільнимо полонених з так званих ДНР і ЛНР. Так, про полонених ми поговоримо трошки пізніше і детальніше. Андрію, а які ваші враження від цієї зустрічі? Чи чекали від неї чогось особливого, як загалом враження? З огляду на те, що сьогодні під Офісом Президента на Банковій штабу вже немає і наметів немає, то, відповідно, громадськість дала таку оцінку, що у нас триває війна, і нормандський формат – це довгий процес, але конкретно під час цієї зустрічі гірші очікування не виправдалось. І це, якщо немає зради, це не означає, що є перемога, але могло бути значно гірше. Є дуже тривожні моменти. Ми знову заговорили про формулу Штайнмаєра, про особливий статус на постійній основі, про зміни до Конституції. Але разом з тим турбокапітуляції не відбулося, і це саме те, чого побоювалось. Я перепрошую, я вас не перебивав. Я перепрошую, я вас не перебивав. Чому ми завжди їдемо на те, чекати погано? Ви хочете перекричати, у вас не вийде. Ні, я ж не кричите ви. І це саме те, чого побоювалось українське громадянське суспільство, і експерти, і громадські діячі. І тут можемо констатувати, що рухаємось далі, влада почула. І це плюс. Влада почула, я хотів би відповісти зразу. Було багато криків, навіщо той нормандський формат, навіщо ми зустрічаємося і так далі. Я хочу нагадати, багато хто з глядачів, напевно, пам'ятає такого міністра зовнішніх справ з Радянського Союзу, пан Громыко, якого всі на Заході називали пан містер Ні. Тому що на ці будь-які пропозиції він казав ні. От таких панів Громыко ми маємо з російської сторони, з Москви. Там 3-4, які сидять в Мінську, які на будь-які пропозиції відповідають ні. Ми бачили 3-4 роки, коли вони працювали, ми нічого звітом не могли отримати. Ні заручники, ні вирішення які питання. Неправда. Почекайте. Я ж вас ви говорите неправду. Почекайте. Відбувався в 17-му році. Не було. Давайте давати коректну інформацію. Ви не перебуваєте. Ви ж тільки що казали. Ми ж домовилися. Ми домовилися. І ви як Москва не дотримуєтесь умов. У вас стиль спілкування якийсь дивний. І дивіться. І з рахунку цього у нас ми перевели цей до нормандського формату, щоб людина, яка приймає рішення з російського боку, при всіх, при Меркель, при Макрону, при Зеленському, пообіцяла звільнити, виконувати цю умову. У нас, скоріш за все, це виконає. І цей формат працює. Саме для цього було зроблено. І я дуже радий, що пан Зеленський вмовив зробити ще одну зустріч через 4 місяці, і може ми до тої зустрічі ще отримуємо маленькі поступки. І пан Путін
відкине свої умови, які вони заважають нам дійти до мирної України. Так, панове, зараз давайте почуємо учасників нормандської зустрічі, а саме, що вони кажуть про місцеві вибори на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Нам зараз треба доручити міністрам закордонних справ і радникам узгодити політичні умови, щоби за 4 місяці створити передумови для проведення місцевих виборів. Нашу позицию очень легко понять. Мы за то, чтобы выполнялись Минские соглашения. В Минских соглашениях, возьмите, пожалуйста, и прочитайте, что там написано. Там написано, что Украина начинает устанавливать контроль на этой территории, на этом участке границы, на следующий день после выборов. Ну, там так написано. И окончательно этот процесс завершается после полной реализации всех политических процедур. Ну, там так написано. Зачем вскрывать Минские соглашения? И их снова заново переписывать. Є питання, чи цей документ закам'янілий, чи його можливо змінювати, адже є певні пропозиції президента Зеленського щодо його зміни. У нас с президентом Российской Федерации, говорю откровенно, разный, наверное, абсолютно взгляд по поводу передачи границы и когда это возможно. И действительно, я могу открыто об этом говорить. Президент Российской Федерации, ну, я думаю, что он, во-первых, ответит, после меня точно это подчеркнет, то он говорит о том, что в Минске, значит, то, что наш бывший президент Петр Алексеевич подписывал о передаче границы после выборов. Я, естественно, поднимаю вопрос о том, чтобы передача границы была до проведения местных выборов. Я, мне кажется, очень аргументированно говорю, но пока у нас разные взгляды. Так, почули ми учасників нормандської зустрічі. Отже, панове, що будуть вибори місцеві в ОРДЛО? Почекайте, ми ж почули від всіх представників, що за 4 місяці лише повинні бути передумови. Тобто повинні звільнити наших заручників, наших людей, бо це життя українських громадян найбільша цінність для України, для держави. Вона для того і створена, щоб захищати наших громадян. Це по-перше. По-друге, повинна бути тиша. І по-третє, наскільки я пам'ятаю, ОБСЄ, здається, повинна перейти на інший графік і на іншу роботу на цих територіях. Плюс ми чули тільки що пана Зеленського про те, що спочатку кордон. І до того, як він від'їжджав до переговорів, здається, пан Єрмак ще казав про те, що потрібно змінювати умови Мінських угод, які були підписані Порошенко, і там є, я вважаю, це моя особиста точка зору, там є елементи зради України. То, що вони підписали на таких умовах, які вони є. Тому подивимось. Я думаю, що Зеленський разом з командою буде настоювати на цьому, і це буде змінено. Андрій, а що ви думаєте? Чи будуть змінені порядок цей у Мінських угодах? Чи взагалі? По-перше, дуже добре, що червоні лінії захисту української державності, вони тепер не тільки червоні лінії від руху опору капітуляції, від громадськості, частково, але лише частково їх повторив і президент під час зустрічі в нормандському форматі. Чи будуть вибори? На жаль, ми сьогодні, Володимир, на жаль, сьогодні червоні лінії чи ціль мирна Україна? Послухайте, я здивований реакцією представника партії влади. Йому кажуть про те, що червоні лінії влада почула громадськість. Ви завжди кажете червоні лінії. Від вас ніколи не чутна мирна Україна. Дайте про Путіна тільки сказати, не перебивайте. Сказав суверенітет. У вас мир це що означає? Капітуляція перед Путіним? Ні, це Україна в тих рамках, яка вона була в 13-му році. Чи не так? Чи вас головне червона лінія? Було питання, я на нього відповім. Стосовно виборів. Сьогодні Путін дав неоднозначно зрозуміти, що власне для нього умови передачі кордону під український контроль
є неприйнятними. І поки що на ці поступки він не йшов. Власне, як і на жодні інші поступки, російська сторона в ході цих перемовин не пішла, вона залишилась при своєму. І якщо Почекайте, а від того, що вони віддали заручники в серпні, це не поступки? І якщо через 4 що ми за це місяці віддали? позиція Путіна не І змінюється... те, що до 1 січня повинні передати наших заручників, це що? Ви забули про Якщо це? через 4 місяці позиція Путіна не зміниться, а і позиція України, ми сподіваємось, також не зміниться щодо передачі українського кордону під контроль українських прикордонників, на жаль, про місцеві вибори в жовтні місяці не доводиться говорити, це значно довший процес. З свого боку, українська громадськість і рух опору капітуляції буде і в подальшому контролювати дії і президента, і партії влади, тепер уже в Верховній Раді, для того, щоб зради українських національних інтересів не відбулося. Мені дуже сумно, що у пана Андрія на меті лише червоні лінії, а не життя українських громадян. І це спекуляція І про те, що пан Андрій забув про те, що ми звільнили заручників і що ми нічого від Росії не вибили. Так, Така провал Це пам'яті. дуже добре пам'ятаю. Ну, ви нічого не сказали про Не це. спекуляйте, не Ви спекулюйте на нічого житті про це не людей. сказали. От Послухайте, пані Катерина може підтвердити. ви не в Верховній Раді і не серед монобільшості. Тут не треба займатися такими речами. Давайте вести зважену експертну При дискусію. чому тут монобільшість? Ну, при тому. Так, неодноразово вже згадали ми про обмін полоненими. Давайте долучимо трошки інформації, послухаємо нашого президента Володимира Зеленського і повернемося до розмови. Домовились, давайте так, початок. Початок блоку всіх на всіх. Всіх узгоджених на всіх узгоджених. Зараз покажуть нам списки, якщо дві сторони. Зараз йдеться про Донбас. Я хоча б великий крок, тому що 72 людини можуть приїхати додому. Я дуже цього хочу. Мені складно говорити, тому що ви ж пам'ятаєте, і моряків повернули, але теж відкладались дати, тому хочеться до кінця року це зробити. Дуже. Так, отже, щодо обміну полоненими, якщо я правильно зрозуміла, то тут йдеться лише про тих людей, які перебувають так з ОРДЛО, але не про тих в'язнів кримських татар, зокрема, які перебувають зараз у полоні Кремля і без російських бранців, так? Я вважаю, що це буде наступним кроком до наступної Нормандії. Нам потрібно звільнити цих людей, які знаходяться в жахливих умовах, без жодного контролю на окупованій території, саме на Донбасі, де є лише бойовики і більше нікого немає. А потім вже через 4 місяці в цей термін треба вкластися і звільнити кримських татар. В тому зарученні, який є заручником в Криму. До Нового року це відбудеться, на вашу думку? Нам обіцяли це і публічно лідери 4 країн. На жаль, ми не почули конкретної дати, тому що хотілося б чути запевнення не просто про до Нового року. Це не питання, безумовно, лише до української сторони. Це не конкретна дата до Нового року? Це питання до Російської Федерації. Але тут дуже важливе питання поставлене, кого ми маємо на увазі всіх на всіх. І зрозуміло, що Україна зацікавлена і як держава, і як суспільство повернути всіх своїх бранців і політв'язнів українських, які бранці Кремля, які в Криму і в Росії, і безумовно тих людей, які знаходяться в жахливих умовах на території ОРДЛО. Швидше за все, ми отримаємо обмін тих, про кого йде мова про ОРДЛО. І це дуже добрий і великий крок вперед, але разом з тим ми не повинні припинити боротися за тих людей, які знаходяться як політв'язні в Криму і в Росії, так само в жахливих і нелюдських умовах. Ми дуже раді були б, якщо б ми могли одним рухом руки звільнити всіх наших бранців і повернути назад. Але, на жаль, це неможливо. Чи в пана Андрія якась пропозиція, яку можемо за один день це зробити? Я чудово це розумію. Шаг за шагом, крок за кроком ми повинні це зробити. І дуже добре, що і ви тепер зрозуміли, на жаль, це питання часу. І дуже добре, що і ви тепер зрозуміли, що недостатньо просто припинити стріляти. Що Росія – системний ворог, як і Путін. І війна з Росією – це надовго, і простих рішень тут немає. Я ще раз бачу, що у вас є війна завоювати, там, де червоні лінії. У вас немає питання України, і цілі там, мирної України. Захист в тих кордонах, яка вона була в 2013 році. Там, де відбувається мир. Аби тільки воювати і стріляти. На українських те, що ви показали в неділю, коли вийшли на Банкову, аби тільки кричати. І не допомогти президенту це зробити. Мир на умовах України ми лише вітаємо. Мир на умовах Путіна – це капітуляція, яку українці не допустять. Ви це казали в неділю. На Банковій Володимир Зеленський вибив наших людей в понеділок, і ви навіть не подякували їм за це.
Бо у вас в голові тільки червоні лінії, більше нічого немає. Значить, послухайте, давайте я вам зараз розкажу, що у вас в голові. На Банковій У нас неділю, якщо ви уважно стежили за акцією «Варто на Банковій», ви, напевно, читали і підсумкове звернення оргкомітету, і оцінки, які були дані. І плюси, і мінуси, і застереження. І ви вважаєте, це позитивні, які допомогло були. на переговорах в Нормандії? І я вважаю, що саме завдяки позиції Це українського допомогло чи громадянського ні? суспільства, безумовно, і Франція, і Німеччина, і президент Зеленський розумів, що є український народ, з яким треба рахуватись. І ті швидкі поступки, про які раніше анонсовано було, і паном Зеленський Єрмаком, можливо, розуміє український народ, він його підтримав. І іншими представниками він влади працює команди. на нього, а не на громадських активістів. Якщо б ви говорили не про інтереси партії, а про інтереси країни, Почекайте, ви б вітали ми всю сьогодні програму розмовляємо про громадську людей. активність, Про людей, що мирний, ненасильницький спротив Ми українців. кажемо, потрібно повертати українських громадян на Громадянських родину. активістів. Це тільки ви кажете про програму. Хто ви? Саме ви, пан Андрій, Хто ви ви? кажете про політичне гасло, червоні лінії, то що інше. А жодного разу не сказали про людей, що їх потрібно повертати. Будь-за що. Ну, це ваша інтерпретація, я постійно говорю про людей. Ну, можемо І щойно передивитися програму, І почуєте. щойно було питання про кримських бранців і про українських в'язнів, які Якщо на б вас не території запитали, ви Росії. навіть не сказали би про це. Ну, звідки ви знаєте, про що я сказав? Ну, Звідки цього у ні вас слова не сказав. Я перепрошую, давайте наступне питання. Так, наступне питання, яке у нас. Так, ви неодноразово, пане Олеже, говорили про те, що так, є мета зараз Україну в межах кордонів 13-го року так встановити. Але от питання Криму все-таки напередодні нормандської зустрічі говорили про те, що, можливо, б варто було б підняти. Проте і з боку Російської Федерації були такі заяви досить категоричні, що це питання, мовляв, закрите і говорити про нього нема що. Отже, чи прозвучало воно чи ні під час нормандської зустрічі, слухаємо президента. Я готувався предметно і дуже хотів обговорювати це питання. Я не буду вам брехати, тому що ми на першому ж питанні про розведення, тобто у мене своя позиція, ми дуже довго витратили, я не знаю скільки там, 30-40 хвилин. Ми витратили часу на одне питання. Потім обмін, він пішов легше. До Криму детально ми не дійшли. Яка була б реакція на це, складно сказати, але ви чули, що у нас за 4 місяці буде зустріч, будемо підіймати всі ці питання. Отже, так детально каже президент, не дійшли до питання Криму. І з огляду на те, що заявляла Російська Федерація, чи дійсно можна говорити про те, що свідомо це питання не піднімалося? Олеже, як думаєте? Повертаємося до того, що ми казали, що пан Зеленський зараз підтвердив про те, що питання Криму і кримських заручників буде винесено на наступну Нормандію. І у нас є 4 місяці це спрацювати. На жаль, неможливо наше питання, нашу війну, той стан, в якому є, вирішити за один день, махнувши рукою. І це дуже важка і тяжка робота. Дуже важка. І крок за кроком, кожен день, від'їдаючи одного полоненого за інший, трошки території сьогодні, трошки завтра, ми повернемося до того стану, якому були в 2013 році. Інакше не вийде. У нас дуже сильний ворог, дуже сильний і міцний. І ми не можемо шашкою ногою на нього скакати. Ми тоді втратимо все те, що у нас було в 2015-2016 році. Андрій, а що ви думаєте, чи правильно президент вчинив, що от не підіймав це питання під час саміту? Дивне зауваження стосовно 15-16 рік. Тоді Україна оборонилася всіма способами, власне, проти російської агресії. І тоді ми підписали Мінські угоди. Ганебні, які зараз потрібно переписувати. Безумовно, величезна кількість питань до Мінських угод, і вони були підписані під дулом автомата. І сьогодні справедливо ставлять питання і в владі, і в опозиції про перегляд цих умов. І частині аргументів руху по капітуляції підтримую. Добре, що президент згадав в підсумковому брифінгу про Крим і про те, що українці вважають Крим українським. На жаль, ця теза не відображена в підсумковому комюніке, і ми розуміємо, що важко в нормандському форматі, окрім іще великого блоку питання Донбасу, а там іще і газ з'явився, не заплановано раніше на зустрічі в Парижі, і між Донбасом і газом на Крим справді не залишилось питань. Ми розуміємо, що Путін категорично не приймає будь-які розмови про Крим. Тому українська сторона, українська держава, кримсько-татарська спільнота і українська спільнота по всьому
цивілізованому світові, має готуватись до повернення Криму і про захист національного інтересу в межах Криму не лише і далеко не лише в нормандському форматі. Думаю, лише цього формату точно буде замало. Відносно, я прибуваю, відносно газу, правильно Андрій сказав, це дуже добре, що газове питання виникло в Нормандії. Я якраз хотіла запропонувати послухати, що сказали учасники нормандської зустрічі стосовно газу. Давайте слухати. На двосторонній зустрічі з президентом Російської Федерації ми говорили про це. Але я перший раз таке бачу в житті, у мене не така велика практика, коли я кажу, що двостороння зустріч, а сиділо з різних сторон від нас по 7 людей. Все одно ми обговорили це питання, почали, і мені здається, що теж це питання ми розблокували. І вже на рівні радників зараз будуть обговорюватися можливість, формат, об'єм, ціна і такі інші деталі договору про транзит газу, тому що це дуже важливо для всіх. Помните известный детский стишок? У нас в квартире газ, а у вас? И у вас и есть, и будет. Но может быть гораздо дешевле, если мы договоримся о совместной честной работе. Может быть дешевле на 25%, чем сегодня получает конечный потребитель. Так, ось така розмова. Ну, так дійсно, якщо серйозно, що буде із транзитом газу, дивимося і слухаємо. Не говориться про контракт на 1 рік, всі зняли це з обговорення, тобто на скільки-то років. Чесно скажу, ні, я вам скажу чесно кажучи, ні, буде більше. Я так думаю, буде більше. Я наполягав на максимально амбітних умовах, вигідних Україні і Європі. Це на 10 роках. Тобто дуже складно, коли одна сторона наполягає на 1 році, а ми наполягаємо на 10. Тобто я думаю, щось ми знайдемо посередині. Отже, що буде із цим контрактом? Все-таки рік, 10 чи десь посередині зайдемося? Ваші, панове, пропозиції, думки, Олеже, що скажете? Моя пропозиція була б на 10, але якщо б це залежало від мене. А відносно того, що винесли це питання газу, це дуже добре, Нормандію. Це говорить про те, що всі сторони розуміють на Заході у нас, що газ – це є зброя Російської Федерації. І відповідно геополітична зброя Російської Федерації, Москви, і її потрібно розглядати на самому вищому рівні. І всі розуміють, що є така думка, що взагалі, якби встигли добудувати Північний потік, то і нормандська зустріч би трошки по-іншому виглядати могла. Там питання не тільки в Північному потоку, там є дуже багато проблем і з цими потоками, і з опалом там є проблеми, і там з рішенням останнім Європейського суду відносно використання цих газогонів, там є так само питання. Але, ще раз кажу, дуже добре, що західні партнери розуміють, що це зброя. Це по-перше. По-друге, дуже добре, що ми не здаємо свої позиції по газу, по транзиту, відстоюємо їх. І по-третє, якщо ви пам'ятаєте, місяць тому було прийнято Верховною Радою законопроект про анбандлінг, який дозволяє нам відстоювати це питання і підписати угоду про транзит на європейських умовах, що підсилює нашу позицію. Тому хотілося б, щоб було на 10 років, але, на жаль, скоріш за все, цього не буде, але так само не буде рік чи 2. Андрію, що ви думаєте про цей контракт? Чи буде він підписаний, в якому вигляді? Безумовно, всі, хто вболівають за економічний суверенітет України, з одного боку вболівають, щоб контракт був, і транзит був, і, безумовно, не на 1 рік. З іншого боку, щоб ми не повернулись до газової голки російської, на якій сиділи багато років, і з якої Путін так зваблює 25% знижкою. Власне, те, що Путін взяв перемовини в свої руки, це і свідчить про те, що це зброя для Росії. І якби це не було так, достатньо було б перемовин Нафтогаз і Газпром. Саме тому вони не можуть в тому форматі, який є, її використовувати. Тому і Путін підключився. Я розумію. Це плюс для нас. Саме тому рух опору капітуляції виступав проти поєднання газових перемовин і перемовин про Донбас в нормандському форматі, тому що нормандський формат – це майданчик для іншого. Бачите, тут виникає так, яке власне питання, що це велика зброя можна, і велика а про зброя. Крим не можна. Власне, я розумію, що тут не завжди
український вибір, тому що раз Путін уже цей козир дістає, то означає проблеми великі. В Росії справді великі проблеми. Україна сьогодні в більш вигідній ситуації знаходиться. І зовнішня кон'юнктура цін, і недобудований Північний потік, і виграні українські суди. І тут важливо, щоб держава Україна трималась. На жаль, ми змусимо констатувати, що ми самі дозволяємо йому змішувати політичний процес, війну і торгівлю з агресором. Дуже добре, що зараз перемовини знову повернулись на рівень фахівців, власне, профільних організацій, профільних представників і президентів, і Нафтогазу, і Газпрома. Далі стежимо і сподіваємося, що ці рішення будуть в інтересах Ну, і України. більш того, підтверджую пана Андрія, навіть Путін не зміг перетиснути Володимира Зеленського в цьому питанні. І якщо я не помиляюсь, навіть було погоджено, що ті виграні суди, 3 мільярди, нібито Росія вже згодна повертати тільки газом. Ну, хай газом хоч повернуть, якщо в них вже грошей немає. Мова насправді Так збідніли. 3 мільярди. Їхня найбільша мрія, щоб все-таки ми їм забули ці борги. Ну, бачите, вже згодилися повернути. По-перше, 3 мільярди для них це, безумовно, не найбільша ставка, про яку можна говорити. Набагато стратегічно, більш важливе питання, хоча 3 мільярди для нас це величезні гроші. Більш важливе питання – це подальша доля української газотранспортної системи. Путін хотів би її вбити, забути, і щоб її взагалі не було. І дуже важливо, щоб всі попередні напрацювання української сторони, держава Україна, Нафтогазу зараз активно використовується. Коли Україна виграє, ми говоримо, виграв не президент, ми говоримо, виграв Україна. І всі від цього лише радіють. Сподіваємося, що захист національних інтересів і в економічній площині буде дотримано, тому що від цього і обороноздатність наша так само залежить. Ну, от ми бачили з вами так фрагмент цієї зустрічі з пресою вже після переговорів безпосередньо. І, панове, на вашу думку, хто ж все-таки впевненіше виглядав? Наш президент чи Путін у цих питаннях? Давайте слідкувати за результатами. Ми отримали заручників, ми отримали згоду на повернення газових боргів Російської Федерації. Хай газом, але хоч газом вони їх повертають. Росія нічого не отримала з того. Вони поїхали з пустими руками, ще й вдогін отримали рішення ВАДи. Повністю чорний день був для Російської Федерації. Тому, я думаю, це дуже гарний день для України, дуже радісний. Я вважаю, що його треба закріплювати і через 4 місяці отримати наших заручників з Криму. І ще декілька умов, які нам потрібні. Андрію, а ваші які враження від оцих віршиків, від цього діалогу? Ну, насправді, віршики, анекдоти – це старий стиль Путіна. І Путін виглядав тут як вже такий достатньо підстаркуватий диктатор з старим набором інструментів. Нічого нового ми не побачили. Він приїхав на цю зустріч в несподівано невигідні для Росії кон'юнктури. Тобто тут і скандал із вбивством громадянина Грузії на території Німеччини, і висилка дипломатів, і база спецслужб на території Франції, і багато-багато чого іншого. Плюс до того позиція Держдепу на підтримку України в нормандському форматі, хоча Держдеп не бере участь в перемовинах, на що, напевно, Путін не розраховував, адже зробив все можливе, щоб вивести Америку за межі захисту України. Тому все складалося на користь України. І для Зеленського було безумовно складно. Ми розуміємо, це перша зустріч на такому рівні, і недосвідчений український президент із матьорим диктатором, який віддавав різні накази і особисто брав участь у вбивствах людей, це серйозне випробовування. Побачимо по результатах. Це важливо уточнення, я погоджуюсь. Що і як буде голосувати Верховна Рада, які рішення будуть прийматися. Ми всі за цим будемо стежити. Але вчора ввечері українське громадянське суспільство, ще раз повторюсь, видихнуло з полегшенням. Тобто те найгірші сценарії, які пророкувались, не втілили життя. Турбозради не відбулось, рухаємось далі, будуємо українську державу. Я дуже радий, що пан Андрій згодився, що такий є гарний результат, і ми його отримали. Так, Андрію, до речі, нарешті погодилися. Андрію, до речі, у четвер Верховна Рада збереться на пленарне засідання. А чи відомо вже про що будете там говорити, які рішення приймати, і чи нормандська зустріч буде звучати там? Андрій чи Олег? До мене питання? Так, прошу Андрія дивилася. Дивіться, наскільки я правильно розумію, будуть розглянути питання відносно результатів Нормандії. Тобто, скоріш за все, буде на рік подовжен той закон про особливий статус, який був до цього. Це скоріш за все, для того, щоб отримати наших заручників. Я думаю, що
подовження того варте. Правильно, пане Андрій? Ну, це вже працюючі документи. Так. І воно варте того. По-друге, я думаю, що будуть винесені на четвер ряд законопроєктів, які, щоб звільнити наступний тиждень для плідної роботи по ринку землі. І по-третє, в мене таке відчуття, що у нас буде дуже такий шумний розгляд про зняття з деяких народних депутатів недоторканності. Буде дуже цікавий день. Про кого йдеться? Ми ж сьогодні казали про людину, яка, скоріш за все, зробила зраду, погодивши Мінські угоди. Не можете назвати прізвище? Ну чому? От пан Порошенко. Вже у цей четвер. Рада розглядати. Я думаю, що це дуже можливо і це правильно. Що треба це розглядати, бо це дійсно було Мінські угоди. Там, я вбачаю, є держзрада в цих угодах. І пан Андрій, коли ми розмовляли, він казав, що Мінські угоди не такі, які вони повинні для України. І тому ми прикладаємо зараз, Володимир Зеленський, багато зусиль, щоб змінити ці Мінські угоди. Важко, але ми прикладаємо. І я думаю, це буде. Андрій, а ви згодні, що варто це робити? Ну, ми згодні з тим, що угоди підписувалися в надскладних умовах, ну, буквально під дулом танків російських. І там є речі, які треба виправляти. Більше того, слід нагадувати, і Мінські угоди, результати вчорашньої зустрічі, комуніке, не є для України законом прямої дії. Будь-які зобов'язання – це міжнародна зустріч, а далі слово за українським парламентом, це єдиний законотворчий орган в Україні і законодавчий, слово відповідно і можливо і за Конституційним судом, і безумовно за народом України. Що стосується рішень про позбавлення недоторканності, я дуже сподіваюся, що будь-які дії більшості парламенту будуть носити не політичний характер, не характер шоу, а виключно робота в межах чинного законодавства. І коли говориться про захист національних інтересів або боротьбу з корупцією, то показником активності і ефективності влади не те, як вона наздоганяє попередників, а як вона бореться з корупцією, наприклад, в власних лавах. І, на мою думку, останнім часом і в монобільшості відбулася достатня кількість прикрих ситуацій, які межують, можливо, із правопорушенням, які, безумовно, потребують прискіпливої уваги правоохоронних органів, і ДБР, і НАБУ, і, можливо, і серед представників влади будуть кандидати на позбавлення недоторканності. Ось тоді будемо говорити про критерії, про ефективність. Якщо вони такі будуть, ми підтримуємо повністю. Але треба розуміти, що якщо ми не будемо наказувати тих, хто допустив порушення і злочини, ніхто не буде дотримуватися закону. І в першу чергу повинні понести кару ті люди, які були першими особами держави. Якщо вони несуть кару, якщо їх позбавляють недоторканності, якщо їх віддають під суд, тоді інше так само буде. Я вважаю, що доведена державна зрада має бути покарана, як і в випадку Віктора Януковича. Сподіваємось, колись і українське правосуддя його отримає в руки. Але, на жаль, вперше, наприклад, по державній зраді з боку Порошенка, я не прихильник Порошенка зовсім, в контексті Мінська, я знаю, ви казали про те, що сітка була підкупи з точки зору Порошенка, це було, я пам'ятаю. В цьому контексті перше цю тезу озвучив не хто інший, як пан Портнов. А Портнов – це зовсім інша історія. Це не захист українських інтересів, це дестабілізація ситуації, це реванш. Якщо було порушення законодавства і були загублені державні інтереси, яка різниця, хто про це говорить? Треба наздоганяти і карати. Наскільки відомо з публічних джерел, то подання до прокуратури носило інші, ну там про інші справи було, не про Мінськ аж ніяк. Було і про Мінськ. І, власне, про Мінськ зараз висновків і слідчих органів ще немає. В тому числі і про Мінськ було, в тому числі і про корупцію було, пане Свинарчук. Будемо стежити за розвитком подій, контролювати. Свинарчук чи як його? Гладковський Свинарчук. І контролювати перебіг і цих, і інших справ, для того, щоб там не було узурпації влади. А якщо пан Андрій надасть, пан Андрій, тому коли ви викрили схеми і корупцію з Порошенко на виборах, ви можете подати до ДБР відповідні скарги і відкрити кримінальні справи. Ми будемо тільки вдячні вам. Я вам більше скажу, в ході виборчого процесу всі документи вже передані в правоохоронні органи. І відкриті кримінальні справи. Я сподіваюся, ведуться, вони долучені до інших проваджень. Вертаючись до нормандського формату і до наслідків, це дуже важливо розуміти. Закон буде продовжений, і ми розуміємо, що він вже діє. Це не просто компроміс, це вже сьогодні законодавче поле України. Але те, що йде в підсумковому документі, дуже небезпечні речі. І формула Штайнмайєра, і зміни до Конституції, там, де йдеться про особливий статус на постійній основі. Ця теза напряму протирічить заяві самого Зеленського. Але ж Володимир Зеленський заявив, що спочатку кордон, потім вибори. Ця теза напряму... Це була заява на весь
весь світ. теза На весь напряму світ. зараз суперечить словам самого Зеленського і вимогам українського громадянського суспільства про унітарність держави. Особливий статус Донбасу або будь-якого іншого регіону, закріплений в Конституції на постійній Якщо ви не основі, знаєте, у нас це є пряме децентралізація, і наше ОТГ отримують ще більше прав, ніж планується особливим Ми статусом говоримо Донбасу. про окремі регіони. І децентралізація не Це по всій Україні передбачає... йде. Децентралізація не передбачає, фінансова децентралізація в тому числі, окремих судів, окремої поліції чи міліції, якихось амністій і всього іншого. Тому давайте разом захищати Конституцію і українську унітарну державу. Тільки за. Ну, хотіла з вами ще про спорт поговорити, проте час, на жаль, вже вичерпано. Дякую вам, панове, що завітали до нас Дякую. у гості. Далі ефір АТР продовжить Прайм. В гостях у Тетяна Даниленко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність» Володимир В'ятрович. Я, Катя Вишневська, прощаюся з вами. Залишайтеся з АТР. Дякую, що довіряєте. Гарного вечора. Как за короткий срок Саадет Герай I изменил внешнюю политику предшественников? И почему против него, законно избранного хана, выступили племянник и влиятельный